Застрягли у Єгипті. 730 українських туристів опинилися на карантині у 2 готелях Шарм-ель-Шейху. Усе через виявлений коронавірус у італійських відпочивальників. Тож, поки не пройде 2 тижнів, українців з готелю не випустять. Але є й ті, хто на хвилі супердешевих путівок сидітиме у Єгипті невідомо скільки. Чи є і у кого шанс повернутися найближчим часом до України? Оксана Щербина з'ясовувала. Яскраве сонце над теплим морем у єгипетському Шарм-ель-Шейху вже кілька днів не тішить українську туристку Антоніну. Її відпустка затягнулась на 2 дні. Потрапити додому, як планувалось, цієї неділі не змогла. Залишається в готелі. Пояснень від турфірми, скаржиться, жодних. 15 числа в неділю о 10 ранку я вже мала бути в Києві, але, на жаль, цього не сталося. Так само, як Антоніні, відклали рейси сотням інших українських громадян. Відпочинок їм продовжили за рахунок турфірми. Вони можуть вільно пересуватись містом і територією готелю, на відміну від українців у 2 готелях, де оголосили карантин. Валерій Стрілець серед них. Через недужого іноземця у їхньому готелі запровадили карантин. Людей попросили не виходити з номерів. Пытаемся не контактировать с другими постояльцами отеля, то есть общаемся на расстоянии. Але рекомендацій дотримуються не всі. Ще цього ранку окремі ходили плавати на море. Насолоджували, щоправда, недовго. По обіді співробітники готелю, вбрані у медичні маски, видворили туристів з пляжу. Наших земляків, каже Валерій, у готелі близько 500. На умови не скаржаться. Їжу приносять в номер. Але нарікає на брак інформації, коли їх все ж повернуть в Україну. Туристи навіть намагались штурмувати адміністрацію готеля, щоб отримати більше інформації. Вот что происходит, когда нет известий из Украины, и мы здесь брошены без мобильной связи, без интернета, без ничего. Люди нервничают. У туристичній фірмі, яка відправила людей на відпочинок до Єгипту, коментарів на камеру не дають. Проте на сайті компанії вивісили інформацію. Те, що відмовляються вивозити туристів з Єгипту, називають неправдою. Пояснюють, вильоти, які мали відбутись 14 та 16 березня, відклали, бо в першу чергу вивозили іноземних громадян, які купили у них путівки, аби ті встигли повернутись у свої країни до закриття авіасполучення. Тих співвітчизників, хто мав повернутися цими вихідними, обіцяють привезти в Україну наступного тижня. Коли саме – не уточнюють. Туристів, які змушені залишитись кілька тижнів на карантині через виявлення хворих на коронавірус сусідів, також привезуть. Щоправда, не уточнюють – коштом держави чи самостійно. А от міністр закордонних справ категоричний. Хто відправив туристів на відпочинок, той і мусить забезпечити їхнє повернення. І проблему українців в Єгипті ми будемо вирішувати спільно з тими, хто цю проблему створив. І розраховуємо на конструктивне, відповідальне ставлення туроператорів. У МЗС обіцяють сприяти турфірмі в організації повернення туристів. І за кордоном, каже міністр, нікого з наших громадян не залишать. Оксана Щербина. Новини сьогодні.